сьогодні. І, до речі, у нас є про що говорити з соціальних ініціатив, хоча будемо обговорити з вами не тільки це, а нова ініціатива. Якщо минулого року це була підтримка вакцинованих на 1000 гривень, які можна було витратити на певні речі. Тепер це ідея всім, кому 60+, тобто людям віку пенсійного, старше 60, уряд Зеленського буде купувати смартфони. Тобто, от така держава в смартфоні. Ваша думка з цього приводу? Єдине, що хотів точно зробити, напевно, це все-таки не соціальна ініціатива. Тому що соціальні ініціативи – це коли ви ставите перед собою як мету поліпшити матеріальне становище наших громадян. Коли ми говорили про 1000 за вакцинацію, то цього не приховував президент Зеленський. Мова йшла не про підтримку громадян, а про підтримку креативної індустрії, до якого раніше належав сам президент до його обрання. Тобто 1000 гривень давали для того, щоб людина їх використала на свої потреби. А для того, щоб вона їх використала саме на потреби тих креативних речей, креативної індустрії, які президента цікавлять, очевидно, більше, ніж самі громадяни. Коли ви сьогодні візьмете цю ініціативу роздати смартфону, знову ж таки, мова не йде про те, щоб заохотити людей вакцинуватися чи, наприклад, покращити їх матеріальне становище. Мова йде про те, що ось вам гаджет, який ми придбаємо за державні кошти. І таким чином ми вам замість хліба дамо можливість погратися в іграшку, а потім ми цю іграшку, можливо, використаємо тоді, коли нам це буде потрібно, наприклад, на виборах президента чи парламенту. Тому я не бачу в цьому жодного соціального сенсу, як бачу політичний інтерес тих, хто це робить. Ну і стосовно для того, а куди ж можна було потратити ці всі гроші, взагалі, якби було бажання допомогти людям. Так я хочу нагадати, що у нас сьогодні є 10 мільйонів 900 тисяч пенсіонерів майже. І 4 мільйони із них отримують мінімальну пенсію. Так от, згідно з бюджетом, як державним, так і бюджетом пенсійного фонду, у 2 мільйонів пенсії зростуть на 159 гривень, щоб ви розуміли в абсолютних цифрах. На 1 січня у них пенсія складала 1934 гривні, а буде складати в кінці року 2093 гривні. Думайте, з 2093 гривні в місяць. А друга частина, 2 мільйони, які отримують пенсію на рівні 40% мінімальної заробітної плати, у них сьогодні пенсія 2600 гривень. А з 1 жовтня їх пенсія зросте на 80 гривень, 2680 гривень. Далі ще декілька мільйонів отримують надбавку до пенсії 139 гривень. На більше у нас немає, розумієте, грошей немає. А знайти 6-8-10 мільярдів на гаджети, які роздадуть цим пенсіонерам, значить, планують роздати в всякому разі, тут гроші завжди є. Немає грошей для того, щоб підняти грошове забезпечення, яке піднімалося з 2015 року. Тому що треба аж 18 мільярдів гривень. Між першим і другим читанням депутати знайшли 15 мільярдів на свої округи. А як вони ці гроші використовують, справа Кузьміних зараз покаже всій країні, куди ці гроші йдуть і як їх використовують. Я так сподіваюся, дізнаємося, як ці гроші освоюються з допомогою народних депутатів. Але, вибачте, простим людям, їм обіцяли і заявили про те, що настав кінець епохи бідності, а по факту вони стали біднішими, тому що за ці 2 роки індекс бідності в Україні зріс на 10 пунктів. Такої катастрофи Україна давно не знала. Давайте спробуємо все ж таки зрозуміти, в якому напрямку хто з урядів коли рухався, бо я пам'ятаю з одного з ефірів, ви готові говорити про більший період, ніж порівняння цього і періоду, скажімо, президента Порошенка, а й раніших урядів раніших. Цю ініціативу називають фактично хтось прямим, а хтось, кажуть, і непрямим підкупом виборців через фактично роздачу гаджетів, які відбудеться. Як купували виборця минулі уряди, які були ініціативи, чи які ви вважаєте, скажімо, слушні, або яка купівля, скажімо, виглядає красиво, які були абсолютно марнотратством і, скажімо,
було найбільш ганебним? Що ви пам'ятаєте з ініціатив протягом 30-річної української незалежності? Ну, гречка – це наше все. Що так? Ну, гречка, здається, більше це були завжди передвиборчі і на місцевих виборах. Да? Це робили або депутати на округах, або от відомий Черновецький в Києві. От таких загальнонаціональних гречок, здається, не було. Ви трошки оптимістично дивитесь на ситуацію. Просто технологія, яку використовував Леонід Михайлович, вона дійсно починалася знизу. Це як народна була ініціатива. Кожен, хто хотів бути обраним, він розумів, що без гречки ні туди, ні сюди. Не дарма, скажімо, наш видатний політичний діяч сучасності Микола Тищенко не знає навіть вартості гречки, тому що, на його думку, вона коштує 12 гривень за кілограм. Це перегукується з 8 гривнями за кілограм скумбрії, яка теж в наших головах деяких наших високопосадовців, їх дружин знаходиться. По факту гречка, вона росте ж в ціні досить таки суттєво, і вона є таким відомим продуктом, який люди споживають, українці. Так от, уявіть собі, 2093 гривні буде в кінці року, сьогодні 1934 гривні. Да? При вартості гречки на сьогоднішній день майже 60 гривень. Скажіть, будь ласка, скільки кілограм гречки зможе собі дозволити купити наш простий пенсіонер? Їх 2 мільйони отримає таку мінімальну пенсію. Тому, коли ми розказуємо про підкуп виборців, то тут і підкуповувати не потрібно. Їх просто треба нагодувати. І вони з радістю вам відгукнуться. Але що цікаво, ще з часів початку 2000-х хтось із політиків кинув гасло: коли вам щось дають, ви беріть. Але голосуйте так, як вважаєте за потрібно. І якщо десь до 2000 року люди приблизно реагували так: раз мені щось дали, в мене якесь виникає зобов'язання, я піду проголосую. То після того, як стало зрозуміло, що таємницю волевиявлення порушити неможливо, ця технологія почала здавати зброю. Тобто виборець збирав все, що йому пропонували. Ви питаєте, які екзотичні речі, так я вам хочу сказати, в 2002 чи 2003 році роздавали навіть окуляри пенсіонерам. Я працював начальником управління соціального захисту, нам прийшли, знаєте, величезні ці, кожному пенсіонеру окуляр. А я задав просте питання: проблеми, вади зору ж різні бувають, плюс-мінус, там у когось ближерукість, у когось дальнозоркість. От як ми, управління соцзахисту, повинні були з'ясувати, кому яку, значить, потрібно окуляриці видавати. Я пам'ятаю, це був досить тривалий процес. Ми людей все-таки направляли до лікаря-офтальмолога, вони нам видавали довідку, і ми потім шукали, які ж, значить, ці і так далі, тому подібне. А по факту, наскільки я знаю, людям просто роздали окуляри, а потім сказали: можете мінятися. Я пам'ятаю, наприклад, мем Юліна 1000, да? А от я вже подробиць, треба гуглити зараз під час ефіру, не зроблю, так, щоб шукати, що це було за Юліна 1000, кому вона роздавалася. Я вам скажу, що це було за 1000. Значить, в 2006 році, в 7-му, була продана Криворіжсталь в 6-му році. Пам'ятаєте, так? Тобто коли Кучма закінчив свою каденцію, спочатку приватизували за 4 мільярди, 200 мільйонів гривень. Потім, коли влада помінялась, її повернули в державну власність. І продали на аукціоні. І в результаті продали за Іханурова вже 24,5 мільярди гривень. І от 6 мільярдів з цих додатково отриманих коштів вирішили виплатити в якості компенсації за втрачені вклади в Ощадбанку Радянського Союзу. Пам'ятаєте, як казав Остап Бендер? 5 хлібами я, звісно, людей накормив, але яка була давка? Так от, коли вони видавали по цій 1000, люди змушені були йти в Ощадбанк, писати. Там таке робилося, це просто жах. Дехто навіть і помер в цих чергах. Сьогодні ж ви бачите, коли наші діджиталізатори прийшли до влади, вони проаналізували, чому вже гречка не працює так, як вона це працювала раніше. Втрачено у людей відчуття відповідальності. Тобто ви їм даєте, вони беруть, але на вас дивляться все одно як на злодія, який у вас вкрав і просто вам повертає. В них не виникає жодного зобов'язання перед цією людиною, щоб за неї голосувати. Тому вони зараз придумали роздати гаджети. Що таке гаджет? От
Треба буде проголосувати бабулі, да? Ми її відправляємо там, не знаю, там в пункт отримання чогось там, в неї при ній гаджет є. Вона може дистанційно проголосувати на виборах, якщо в неї є гаджет. Яким чином буде забезпечитись таємниця її голосування? Як? І ви будете мати повний контроль за волевиявленням цих людей. Далі ви можете прекрасно проконтролювати тих, як голосують деякі несвідомі студенти, як голосують люди в армії. Далі ви можете уявити собі, що буде творитися в місцях позбавлення волі, де знаходяться люди, да, на режимі, і яким чином там і зараз проблем, і так далі. Тобто ви бачите, що під сьогодні фактично під маркою соціальних ініціатив, які насправді соціальними ініціативами не є, це ми з вами тільки що з'ясували, просто намагаються підготувати ґрунт для майбутньої фальсифікації виборів. Ну, але, здається, все ж таки влада може і не наважитися, тим більше розголоси ж отримали ці речі з кібератаками і витоку даних навіть з дії. Принаймні, от я вам скажу, я відчув це кілька днів, коли не завантажувалися дані про страхування обов'язкове на автомобіль. Воно кілька днів дійсно пошкоджені було, зокрема, ото що я відчув, да? Це бази даних страхувальників. Те, що вже кілька років можна було не возити з собою в роздрукованому вигляді, було в телефоні, воно було недоступне. Фактично, ти наражаєшся на небезпеку, що тебе зупинять, в тебе немає страховки, щоб перевірити її. І я думаю, цей виток, який був останнім часом, він багатьох змусив замислитися, що до повного переходу в електронне життя не готові навіть великі держави світу. Навряд чи це відбудеться. Чому такий алармізм стосовно того, що телефони – це обов'язково вже переведення виборів в мережу в онлайн режим? Ну, давайте все-таки будемо говорити, що ідея про електронне голосування вже неодноразово озвучувалася. Про це всі чули. Є в світі одна єдина країна, в якій це електронне голосування запроваджено. Це Естонія. Але населення Естонії трошки більше 1 мільйона людей. Виборців ще менше. По факту, забезпечити голосування для 1 мільйона громадян, навіть для 1 мільйона, це не те ж саме, що забезпечити для 38 мільйонів громадян України. По факту 30 мільйонів, 30 разів більше. Навіть в Естонії голосування електронне виявило цілий ряд серйозних проблем. Проблема перша. Для того, щоб ви проголосували, вас потрібно ідентифікувати як виборця, правда? Ну не можна ж прийти з вулиці і сказати, я хочу проголосувати. Значить, вас система повинна чітко розпізнати, що ви – це ви, виборець, який має право голосу. Ідентифікували. Цю проблему, я думаю, можна вирішити. А далі, після вашої ідентифікації, потрібно забезпечити конфіденційність голосування. Тобто ми вас установили, а результат вашого голосування, він вже ж до вас прив'язаний. От як тепер його розірвати і зробити так, щоб цей результат був невідомий нікому. І от ці дві взаємовиключні речі, про них, до речі, казав віце-прем'єр Фьодоров. Казав, що цю проблему ніде до кінця не розв'язали. От що в Естонії зробили? І чому я вам кажу, що ця історія, яка сьогодні в Україні, вона дуже подібна до естонської. Ви не зможете проголосувати через свій гаджет нинішній. Тому що він вас ідентифікує. В Естонії не через свій безпосередньо гаджет ви голосуєте, а через спеціальний гаджет, який вам держава видала. Розумієте? От в чому ідея сьогодні Зеленського. Він же не каже, будемо давати тим, у кого немає гаджетів і так далі. Ми видамо всім пенсіонерам. Тобто їх 10 мільйонів 900 тисяч, от ми їх видамо, да? І неважно, от у них тепер кожного буде пристрій для голосування. Хоче внук купити, продати бабушкин голос. Бабушка ж не знає, як користуватись гаджетом. Він візьме її і за неї проголосує. Куди ця жінка піде? Скажуть. До кого? Лежачих, будь ласка, те ж саме. Прийде соціальний працівник, дадуть йому команду, він буде теж, виконуючи злочинний наказ чи щось інше, те ж саме робити. Виявляєте, що таке в нашій країні сьогодні? Спробувати ввести електронне голосування. Це значить поставити виборців під контроль держави. Раз. І повністю втратити контроль за процесом підрахунку голосів. Треба вам пояснювати чи розказувати про те, що у нас з цим завжди були проблеми. І от тепер зелені настільки обнагліли, що вони просто нахабно цинічно намагаються просунути цю історію
для того, щоб фальсифікувати вибори. Вони прекрасно розуміють, що у них жодних шансів на парламентських виборах немає. Закінчиться історія всієї, до речі, зеленої груп компанії. До речі, сьогодні ще одного «Слугу народу» затримали на хабарі НАБУ. Вже в Києві. Тим не менше, все ж таки соціологічні опитування поки не показують, що вони прямо зовсім шансів нема. Все ж таки «Слуга народу» досі потрапляє і на першому місці по всіх опитуваннях. Все там по-різному буває, що іноді вони ділять місця. Є проблема того, що кажуть, що телефонні опитування, які останнім часом проводять основні соціологічні компанії, вони не досягають, тобто в них багато відмов спілкуватися виборців з ними, і тому похибка може бути велика. Тим менше, поки що ми не бачимо, що зовсім «Слуга народу» не долає там бар'єру. Вони втричі його поки перевищують навіть за скромнішими оцінками. Давайте поговоримо про таку річ, як макроекономічні показники нашого останнього року. Є такий психологічний показник, що країна перетнула межу в $200 мільярдів в доларовому вирахуванні валового внутрішнього продукту. Це в абсолютних значеннях не по паритету. І цікава така штука. Поки що ВВП на душу населення у нас в рази відрізняється із ворогом, з Російською Федерацією. Тим не менше, мінімальна зарплата в країні, яка 6500, вона фактично дорівнює мінімальній зарплаті в Росії. Як ви думаєте, як це вдається так робити? Ну, якщо ви подивитесь на історію з мінімальною заробітною платою, то нинішній розмір в 6500 став можливим лише завдяки тій реформі, яку ми провели. Я нагадаю, що коли я став міністром соціальної політики, а прем'єр-міністром був Володимир Борисович Гройсман, саме він перед нами поставив задачу, як фундаментальну, це забезпечити реальну боротьбу з бідністю. Ну а з чого її можна розпочати? З визначення порога бідності або межі малозабезпечення, або так, як написано у нас в Конституції, прожиткового мінімуму. Тільки не того, який затверджується Верховною Радою, а реально. І ми тоді внесли пропозицію, була постанова Кабінету міністрів, було чітко визначено реальний прожитковий мінімум, з'ясувалося, що він вдвічі вищий, ніж затверджений офіційно. Був 1368 гривень, а по факту був 3200. І от перше, що зробив уряд тоді, це підвищив мінімальну заробітну плату з 1450 гривень на 1 грудня до 3200 гривень. Потім наступного року з 3200 гривень стало 3700. І потім, коли ми передавали справи, мінімальна заробітна плата в країні складала 4173 гривні. Вона втричі вища була, ніж тоді, коли ми прийшли. Уявіть собі, ми підняли мінімальну зарплату на 200%. В 3 рази. В 3 рази. Дехто каже, от долар, давайте долар. 15 квітня 2016 року долар коштував 25 гривень 48 копійок. 29 серпня 2019 року, коли ми здавали справу, долар коштував 25 гривень 22 копійки. Тобто вартість долара була однакова. Тобто, коли я кажу, що втричі зросла мінімальна заробітна плата, то це як в гривнях, так і в доларах. Тепер давайте візьмемо, що зробили зелені. Вони ж обіцяли кінець епохи бідності. Вони отримали 4173. І сьогодні мінімальна заробітна плата 6500. 6500 – це виходить десь порядка 2,5 тисяч, 2400 зростання. Вони за 3 роки своєї діяльності забезпечили зростання мінімальної заробітної плати на 50%. Порівняйте в 3 рази і в половину. Оце темпи зростання мінімальної зарплати. Якби не було попередніх 3 років, пишатися було б взагалі нічим. В принципі. Оце, якщо говорити по фактам цифр. Ну, а я кажу про те, що все ж таки різниця велика в економіках російської і української досі, але тим, що ми наблизилися по мінімальці на такий рівень, це за рахунок чого відбувається? Тобто держава може собі дозволити зараз мінімальну, чи якщо вас послухати, що держава може дозволити і більшу мінімальну зарплату? Що таке взагалі? Це вартість товару, який називається робоча сила. Кожен із нас, з фізичних осіб, має здатність до праці. І відповідно, коли ми виходимо на ринок праці,
де нас наймають, якщо ми працюємо як найманий працівник, ми приходимо до роботодавця, і ми фактично торгуємося з ним, якщо це мова йде про приватного власника. Да? Ми торгуємося з ним за тим, як ми готові продавати свій товар, тобто свою здатність до праці, і скільки він нам згоден платити. В цьому відношенні ми ж говоримо про те, що у нас вільний ринок, коли ми говоримо про газ, газ повинен продавати по ринковій ціні. Продукти харчування по ринковій ціні. Промислові товари по ринковій ціні. І точно так же по ринковій ціні повинен продаватися товар робочої сили. Коли ми говоримо про мінімальну заробітну плату, мова йде не про кваліфіковану робочу силу, а про ту, яка не має ніякої кваліфікації, але просто здатна працювати. Це, скажімо так, найменш кваліфікована робоча сила. Осман, вийдіть сьогодні в Київ, спробуйте найняти людину на 6,5 тисяч гривень. Вам вдасться це зробити сьогодні? Тобто піде до вас працювати місяць на 6,5 тисяч гривень. Я вам одразу хочу сказати, ви не знайдете таких людей. Якщо ми говоримо про ринкову ціну вартості робочої сили, це мінімум 8,5-10 тисяч гривень. На такі зарплати ви ще людей знайдете. Я вам просто підтверджу свою думку, якщо ви візьмете сьогодні, наприклад, статистику Державної служби зайнятості, Державного центру зайнятості, там величезна кількість є вакансій з мінімальною заробітною платою, які не заповнені. Тобто люди не йдуть працювати, навіть не маючи роботи на таку зарплату. Тобто вони шукають ту, яка відповідає їхнім уявленням про те, скільки коштує їхня робоча сила. І що робить сьогодні уряд? Уряд адміністративним шляхом стримує зростання вартості робочої сили. Якби він відпустив цей процес, потрібно було б встановити мінімальну зарплату, якщо б на ринковому методом встановлювався, це не менше 8,5-10 тисяч гривень. А коли вони це стримують штучно, вони фактично заморожують бідність. І в чиїх інтересах вони діють. Скажіть, будь ласка, скільки людей сьогодні виїхало в Польщу? Мільйони людей, правда? 2 мільйони українців працюють в Польщі. А чому їм вдома не сидиться? В чому проблема? Чому наша медсестра УА, яка працювала у Львівській лікарні, отримувала 6 тисяч гривень в минулому році, а вона переїжджала через кордон, і її зарплата виростала в 10 разів. В 10. Вона потрапляла в умови пандемії, в Польщі в неї зарплата зростала в 10-60 тисяч гривень в переводі на наші гроші. Скажіть, будь ласка, я запитав цього корифея економічної думки пана Милованова, який нам розказував, що не треба піднімати зарплати, що економіка не витримає. Сказав, послухайте. Це головний його був аргумент, що, мовляв, у нас продуктивність праці дуже низька. Я його запитав, скажіть, будь ласка, ця медсестра у Львові, так? Яка поїхала в Польщу, вона що, в 10 разів почала ефективніше працювати в Польщі? Та ні, просто її праця почала цінуватися в 10 разів більше. І тому люди туди їдуть. Тому вони воліють поїхати за кордон, працювати там і отримати заробітну плату. І що зараз відбувається? Якщо ви вийдете на ринок праці, ви побачите, що є дефіцит по дуже багатьох спеціальностях. Бо багатьох спеціалістів не можете наняти. Що вимушені робити українські роботодавці після того, як кордон відкрився? Вони піднімають заробітні плати. Але що роблять? Вони показують мінімальну зарплату, з якої платять податки, решту доплачують в конверті. Це бачить уряд чи не бачить? Бачить, а чому це не говорить? Це пане Андрію, це всі бачать. Єдине, що Польща щороку лібералізує умови. Там дуже дивна ситуація політична. З одного боку, при владі знаходиться нібито політична сила, яка постійно підживлює антиукраїнські, да будь-які взагалі антинастрої. Вона така націоналістична, право і справедливість. З іншого боку, в економічному плані вони лібералізують. Зараз вони, ви бачили минулого року, що вони зробили тепер. Якщо і раніше українці могли навіть без робочої візи приїхати і отримати там дозвіл на півроку. Тепер навіть не на півроку, а на 2 роки. Можна просто з паспортом нашим біометричним поїхати і не виїжджаючи отримати. Фактично вони розуміють, що українська робоча сила для них найважливіша і найпривабливіша. В тому давайте різко гонор зменшить. Але я вам скажу, можливо, про це люди не знають. Німеччина відкрила свій ринок праці для українських заробітчан. І як тільки поляки, почали там носом крутити, у наших заробітчан, особливо кваліфікованих людей, з'явилася альтернатива поїхати в Німеччину, де зарплата вища, ніж в Польщі. І, боячись втратити
робочу силу з України, тому що альтернатива це можуть бути люди з Близького Сходу, з Африки, країн. Будь ласка, можете, як на поляки не дуже відкривають двері для гастарбайтерів з цих країн. Українці – це для них золотий фонд. І тому вони сьогодні, навіть попри всю націоналістичну риторику, розуміють, що як тільки вони зроблять українців небажаними гостями, українці знайдуть і в Словаччині роботу, і в Чехії, і в Німеччині. Але біда в тому, що українці чомусь не можуть знайти роботу в Україні. Я б ще не сформулював запитання. От з медичними працівниками це взагалі така штука зараз відбувається, особливо, можливо, на тлі коронавірусу і зростання уваги всіх країн до медицини. Навіть Туреччина не витримує їхні, вони бачать, що їхні кваліфіковані медперсонал і медсестри, і лікарі зараз знову отримали нову хвилю відкритих дверей в Німеччині, напряму в Німеччину, і зрозуміло, коли там стартують зарплати від 4 тисяч євро, а по Польщі ми можемо говорити, ви сказали 60, але я бачив медсестри 40 тисяч, а лікарі близько 100 тисяч гривень, якщо на гривні переводити, але ж, український жоден бюджет не витримає, здається, цю конкуренцію, якщо про такі цифри говорити. Чи ви бачите ресурси, звідки взяти гроші, щоб отримати медичний персонал в Україні? Османи. Пам'ятаєте, що казав з цього приводу Кот Матроський? Средства у нас є, у нас ума нет. Я просто вам хочу нагадати. Весь світ боровся з ковідом. Концентрували гроші на медицину, шукали кадри там і так далі, тому подібне. До речі, проблема з ковідом вже була не тільки в Україні. В Італії 1200 людей в день помирало. Були лікарні переповнені, вся ж система валилась. Вони змушені були теж шукати кошти. Що у нас? Як тільки почалася ця проблема, вони ж трошки пізніше зіткнулися. У нас був час подивитися, як у людей які проблеми. Що в травні місяці 2020 року розповідав наш президент? Да у нас вот так от все. Да ми з Шмигалем майстри спорту по боротьбі з коронавірусом. Да у нас вчаться вже всі, тільки кому тим, значить, і так далі. 3 мільярди доларів дає МВФ. Напряму, не питаючи ні про реформи, ні про що. Ось вам 3 мільярди на боротьбу з ковідом. 66 мільярдів гривень створили коронавірусний фонд. Османе, куди гроші пішли? Може, лікарі отримали зарплати, про які президент казав в жовтні 2020 року. 20 тисяч гривень буде лікар отримувати, там 17 тисяч медсестра, 12 тисяч санітарка. Всі так аплодували. Ні копійки медицина більше не отримала. Вони закатали ці гроші в асфальт. І називали це асфальтотерапія. Ми боролися з вірусом асфальтотерапії. Далі візьміть бюджет 21-го року. Той же пан Степанов, якого вони вигнали, він вже запропонував 296 мільярдів на фінансування медицини. Що йому сказали? Ти популіст, до побачення, і дали 161. В цьому році додали 30 і сказали, ну тепер 24 тисячі гривень всі отримують зарплату. Подивіться, зараз от січень місяць пройшов, запитайте лікарів, хто з них отримав оці заробітні плати, про які їм обіцяли з високих трибун. Згадайте, будь ласка, як вони потратили гроші замість того, щоб робити кисень в лікарнях, для того, щоб закуповувати обладнання і так далі. Де це все? Все впихнуто виключно в дорогу. Асфальтотерапія, асфальтотерапія, асфальтотерапія. Якщо у вас не вистачає грошей, а ви забираєте 150 мільярдів гривень, концентруєте на будівництво доріг, в умовах, коли у вас 159 гривень отримує пенсіонер, надбавки до пенсії, чи навіть 80. Коли лікар не отримує все необхідне, і ви розказуєте всім, що у вас немає грошей. У вас гроші є, у вас розуму немає. Просто в цієї влади зеленої пріоритетом не є людина, не є медичний працівник, не є громадянин України. У них пріоритет є виключно власна кишеня. От і все. Ну і останнє питання, можливо, буде стосуватися окупованих територій і Криму, і Донбасу. Є дві речі. Можливо, це не зовсім соціальна політика. Я не знаю, як, а можливо, вона дотична до соціальної політики. Перша, якщо це стосується Донбасу, я про неї дізнався. Ми більше спеціалізуємося на Криму минулого року, що через закриття контрольно-пропускних пунктів з боку окупаційних
окупаційної влади легальних можливостей фактично перетину кордону немає. Як зараз люди з окупованих частин районів Донецької, Луганської області можуть потрапити до України, в'їхати через територію Російської Федерації в об'їзд? Ця дорога займає близько 36 годин, але в цьому разі за нашим законодавством ці люди вважаються такими, що незаконно перетнули кордон. І досі ті питання, які я ставив навіть людям, які обізнані, вони представляють Україну в тристоронній контактній групі, фактично будь-яка людина, громадянин України, яка таким чином потрапила на контрольовану частину України, вона наражається на штраф, але і єдина можливість позбутися штрафу там пов'язана або з похоронами, або з навчанням, але люди можуть приїжджати і просто до своїх дітей, просто там старих людей вивозити. І ми ніяк не врегулювали цю ситуацію, коли будь-яка людина, будь-який громадянин, який легально не може зараз потрапити на цих КПП лінії розмежування, він змушений тільки в об'їзд через Харківську область в'їжджати. А друге питання дотичне, це ми зараз дуже радіємо, що прибрали митницю в Криму, і тепер називаємо там не митний контроль і не кордон, а тимчасова адміністративна межа. Але якщо люди впродовж 7 років хоча б могли еквівалент 100 тисяч гривень вивозити з Криму сюди, а зараз це не 100 тисяч, було більше, 10 тисяч доларів. Так, я пам'ятаю, тепер це еквівалент 3700 доларів або 100 тисяч гривень. І ми зараз в такій ситуації, ми ж розуміємо, що частина людей потрохи переїжджають з Криму в Україну назавжди, і вони переїжджають там, позбувшися своїх просто нерухомості. В Україні ніхто нікому не пропонує безкоштовно через те, що ти з окупованої території, дім або ділянку навіть збудуватися. І люди, які продають там, так, за окупаційним законодавством, так, можливо, це не зовсім гарно з нашої точки зору, але вони своїм коштом влаштовуються громадяни України на материковій Україні, і ми для них створили ще додатковий такий перепону не в'їжджати. Для одних штрафи, для інших неможливість переїхати фактично власним коштом сюди. Яке ваше бачення вирішення цих ситуацій? Те, що ви розказуєте, це просто скотство і свинство. Якщо держава не контролює кордон між Донецькою і Луганською областю і Російською Федерацією, по факту є окупація, правда? Кордону нема. Ми ж кажемо, що це Росія окупувала. То яка нам різниця, з якого боку заїхав наш громадянин в Україну на територію, яку ми контролюємо? Він з окупаційної, він їде тими дорогами, тими маршрутами, які йому доступні. Якщо через лінію розмежування окупанти закрили проїзд, хіба цьому винен громадянин той, який живе в Донецьку чи Луганську? Він хоче потрапити на материкову Україну, я маю на увазі на територію контрольовану урядом, і він в об'їзд окупантських цих постів потрапляє в Україну, ми йому кажемо, як це ти перетнув кордон? А ви не в курсі, як він перетнув кордон? А ви контролюєте там кордон в Донецькій, Луганській області, що ви йому такі питання задаєте? А якщо він, наприклад, пройшов повз КПВВ через мінні поля і потрапив на... То ми його теж повинні затримувати, запитувати, як ти тут опинився, чи як? От де ця логіка? Те ж саме стосується і мешканців Криму, українських громадян. Ви мені вибачте. Людина, яка їде в Україну, якщо в неї вона стикається з обмеженнями, це я навіть не знаю, як назвати. Я вважаю, що це є елементом просто нахабної корупції. Тому що коли людям кажуть, тут до 3700 ти можеш вести, там пізніше не можеш, що він робить? Він приїжджає прямо туди і починає домовлятися з місцевими тими, хто там стоїть на посту, правда? І я думаю, що він може це вирішити, але ви ж розумієте, в який спосіб. Те ж саме стосується і цих, які їдуть в об'їзд. Ой, в тебе з документами не порядок. Зараз ми тут почнемо розбиратися. Натяк на що? Давайте вирішувати питання. Так от ці всі речі потрібно прибрати, потрібно прийняти відповідні законодавчі зміни і сказати, що наші громадяни мають право потрапити в Україну з території будь-якої країни. Як вони виїхали з нашої країни, це нас не хвилює, особливо тих, які живуть на окупованій території. Держава не забезпечила захист цієї території, люди опинилися в окупації, і відповідальність за них несе наша держава.